Ось так гучно в класах було ще якийсь місяць тому. Зараз в шкільних приміщеннях тихо та порожньо. Запроваджений у країні карантин вніс свої корективи у навчальний процес. Та без уроків та домашніх завдань діти не залишились. Вчителі перейшли на дистанційне навчання через інтернет. Я їм відсилаю свої конспекти, свої завдання. Вони мені пишуть, що зрозуміли, що не зрозуміли. Я підсилаю пояснення. До таких уроків в онлайн-режимі потрохи звикають як вчителі, так і самі школярі. Оксана Гасич, вчитель хімії, каже, працюють переважно у Вайбері. Школярі створили тут групу, де усі спілкуються під час дистанційних занять. Я викладаю в 10-му і 8-му класі. Учні самі запропонували, хоча в нас є і шкільний клас, є сайт, де можна розміщувати матеріали. Учні запропонували мені створити групу. Вони назвали уроки хімії, я з ними по розкладу спілкуюся, тобто ми обумовлюємо. Як в понеділок був урок на таку-то годину, на 10-ту, коли їм проснуться вже. А завдання вони мені присилають на протязі дня. Бо вони пишуть, наприклад, окремо, якщо чогось не зрозуміли, я можу відсилати конкретно дитині ті, яка не зрозуміла. От, наприклад, вона не розуміє цей механізм реакції, я їй пояснюю, відсилаю конкретно їй. А от у Виноградівській ЗОШ 1-3 ступенів номер 8 розробили свою унікальну платформу для дистанційного навчання. У нас вчитель інформатики розробила такий онлайн-сервіс, платформу, Padlet називається. Вона це розташувала на нашому шкільному сайті. На цій платформі ми, вчителі, розміщуємо всі завдання, відеоуроки. Все дуже гарно поділено по класам, тому батьки і діти можуть легко і зручно знайти саме завдання для свого класу, саме для тієї дитинки. У програмі дуже легко і просто навіть для школярів молодших класів знайти свій клас та свій предмет. Ви бачите, що тут розділено все по класах: перший, другий, третій, четвертий. От я вам покажу на прикладі 5-го класу. Тут вчителі виставляють свої завдання, відеоуроки. Школярі та вчителі обирають для себе будь-який зручний спосіб онлайн-спілкування – від Вайбера до Інстаграма. Останній, як правило, лідирує серед учнів середніх класів. Займатися школярі повинні не лише з учителем, а й самостійно, додають педагоги. Дитина може навчатися в будь-який час, вона обирає цей час сама, вона може робити собі перерви, вона може навчатися зранку, ввечері, в обід. Це все залежить від її бажання, бачення і так далі. Дитина заходить на сайт шкільний у розділ «Дистанційне навчання», це так відбувається в нашій школі, і там вона знаходить свій клас. Вчитель кожен сам індивідуально розробляє дату, термін виконання завдань. Тобто, наприклад, один вчитель може дати свої завдання там, на 3 дні, хтось дає свій предмет і дає дедлайн, так, кінцевий термін на тиждень. Наприклад, як я, у мене урок один раз на тиждень, я виставляю відеоурок, виставляю завдання до цього відеоуроку і обов'язково вказую дедлайн, до якої дати дитина може виконати завдання. Такі уроки в онлайн-режимі мають і свої переваги. Діти не перевантажені, менше втомлюються. Та все ж, звичне навчання, за словами педагогів, більш ефективне. У році ми, звичайно, стаємо більш. Ну, вони і вчаться самі, тому що в Ютубі є гарні уроки. Ну, але контроль все-таки на уроці, я на уроці. Там я бачу кожного, там я швидко можу перевірити. Звичайно, діти дуже сумують за школою, за спілкуванням, тому однозначно дітям більше подобається навчання у школі. Ну, це більшості дітей. Комусь подобається і дистанційне навчання, але це дуже маленький відсоток. Все-таки всі сумують за школою, за вчителями, за однолітками, за звичайним життям. Ну а під час карантину педагоги теж часу не гають. Кажуть, для вчителя можливість працювати дистанційно дозволяє більше займатися самоосвітою та шукати нові цікавіші способи викладання. Наскільки ж буде ефективним дистанційне навчання, покаже лише час. Дехто вважає, що це неефективно, звичайно, на відміну від справжнього такого навчання, яке має бути, але інакшого виходу зараз немає у себе. Батьки школярів також намагаються вникнути у навчальний процес та по можливості допомагають розбиратися з домашнім завданням. Все проходимо по курсах, по заняттях, які вчителі відсилає онлайн. Потихеньку йдемо. Ну, все цікавіше. Я по очереді роблю математику, історію, зарубіжну літературу. Кажуть, що як вже буде, то будуть перевіряти, як будемо їх у школу йти. Скільки ще буде тривати карантин, наразі невідомо. Та у будь-якому випадку здобувати освіту учні будуть продовжувати і надалі. Попередньо цей навчальний рік в українських школах закінчиться 1 липня.